Рабин Олександр Файнгольд читає поминальну молитву. Каже, це роблять, повернувшись обличчям на південь у напрямку Єрусалиму. Після молитви до пам'ятника поклали квіти і запалили лампадки. Тернополянка Лілія Харах прийшла вшанувати пам'ять своїх рідних. Жінка розповідає, її родичів розстріляли у Кременці. До пам'ятника жертвам Голокосту приходить 26 років поспіль. Їх мали вивезти вже в ліс, забрати. А вони не встигли вивезти, то розстріляли і українську сім'ю, і єврейську сім'ю розстріляли. А видав їх, відповідно, сусід з другої, теж українець. А мою тітю з сином переховували в Кременецькому УПА. Вони вижили і так лишилися. Вони всі вже помирали, вже всі старші. Тернополянка Наталія Лазар прийшла помолитись за загиблих разом зі своєю донькою. Ми щороку приходимо сюди разом з сім'єю для того, щоб віддати честь людям, які тут загинули. І, напевно, для того, щоб це більше ніколи не повторювалося. Близько 127 тисяч євреїв загинули на Тернопільщині під час Другої світової війни, розповів голова обласної єврейської общини Олексій Кайзер. За його словами, зараз в общині 970 людей. За два перших дні на Тернопільщині в Тернопільській області було знищено 13 700 євреїв. Це євреїв. Це було неважливо. Мати, батько єврей, чи ти сидів разом за столом з євреями, знищували всіх, хто були непридатні до співпраці з СС. Я думаю, це важлива дата, важливий день для того, щоб вшанувати пам'ять і не допустити такої трагедії в наступному. Пам'ятник жертвам Голокосту в Тернополі встановили у 1992 році. Чому його звели саме у цьому місті, розповів начальник обласного управління етнополітики Ігор Кульчицький. Завдяки тим документам, які збереглися свідкам ще подій Голокосту, власне, на цій території і проводилися знищені масові розстріли єврейського населення в період Другої світової війни. Тому тоді з ініціативи єврейської громади і органів місцевої влади було обрано власне це місце для встановлення меморіалу. Анастасія Чечко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.